У Чилі влаштували традиційне зимове занурення. Охочі отримати екстремальні відчуття зібралися на узбережжі містечка Пунта-Аренас. Учасники дійства із криками та зойками кидалися у крижану воду. Відчути зимову прохолоду Магеланової протоки приїхала небувала кількість людей. Ми встановили рекорд. Цього разу у нас понад 1500 охочих з понад 10 країн світу. Через це я почуваюся немов міжнародний посол усього дійства у нашому Пунта-Аренас, яке, ми сподіваємося, зрештою стане чимось на кшталт зимового фестивалю, адже щороку кількість учасників більшає.